І знову всім привіт! Це мандрівка зі смаком, я її ведучий Віталій Максимов, а це надзвичайна та старовинна країна, у яку мріють потрапити туристи з усього світу. Під час минулої мандрівки до Стамбулу, найбільшого міста Європи та п'ятого за розмірами міста у світі, розташованого одразу на двох континентах, ми впіймали себе на думці, що зовсім поруч знаходиться загадкова та антична, сонячна та епічна, гостинна та неспішна Елада, тобто Греція. І як виявилося, від Стамбула до кордону з Грецією всього лише 250 кілометрів швидкісним автобаном, а це всього 2,5 години. І скажу я вам, 2,5 години якісними турецькими автобанами промайнули немов одна мить. І почалися зовсім інші дороги. У Грецію ми відправилися мандрувати на оновленому кросовері Peugeot 3008. А саме на тому його варіанті, що зі 150-сильним бензиновим двигуном об'ємом 1,6 літра та шестиступеневим автоматом. На перший погляд оновлений кросовер став більш симпатичним. Та ще й обзавівся великим кольоровим дисплеєм та фірмовою навігаційною системою, як у великого седану Peugeot 508. І хоча оновлення не такі вже й численні та переважно косметичні, ми вже зараз отримали підтвердження, що мандрівка на ньому буде приємною та комфортною. А все тому, що у цій турбованій версії кросовер Peugeot 3008, як це не дивно, поєднує у собі динаміку хетчу та простір мінівену. А ще тут дуже просторий багаторівневий багажний відсік, який ніколи не буде зайвим у далеких подорожах. Але краще нехай про все це вам розповість наш експерт Сергій Волощенко. Насправді інтер'єр 3008 завжди подобався мені більше, ніж його зовнішність. І скажу відверто, мені здається, він кращим у цьому сегменті. Тепер в 3008 з'явився ще й величезний екран. Ось тут в центрі на нього виводиться інформація з навігаційної системи, з усього бортового меню. І таким чином тепер не доводиться концентруватися на маленьких екранах, які були раніше. Ну, обов'язково треба згадати про систему Grip Control, яка пропонується в якості опції для передньоприводного 3008-го. Вона переналаштовує електроніку системи контролю тяги таким чином, аби вона краще почувалася на різних покриттях. На слизькій дорозі, на ґрунті, на пісках чи на сухому асфальті. В залежності від цього ви можете обрати потрібний режим ось цим шатлом, або ж взагалі вимкнути електроніку, що дасть вам трошки більше свободи там, де це потрібно. При цьому, як і в попередньому 3008-му, в оновленій версії дуже зручна посадка, сидиш високо, маєш класний огляд і дуже-дуже зручні крісла. Якщо спробувати підрахувати, скільки ми з нашим оператором вже проїхали протягом наших мандрівок на 3008-му, то вийде десь приблизно 7 тисяч кілометрів. Цього абсолютно достатньо для того, аби зрозуміти для себе, що цей автомобіль справді є неймовірно комфортним, просторим та зручним засобом пересування. Особливо на великій відстані. Але винагородою за подолання цих самих великих відстаней має бути чергова омріяна країна. В нашому випадку це казкова стародавня Греція. Греція – дивовижна країна, в якій кожне місто наповнене міфами та легендами. Однак відвідувати настільки райські куточки Європи та ще й влітку і лише з метою спішного знайомства з місцевими легендами і традиціями неприпустимо. Краще за все тут у повному обсязі насолодитися чудовою місцевою культурою, яка особливо виявляється при спілкуванні з місцевим населенням або при знайомстві фантастичною місцевою кухнею, насиченою дивовижними національними стравами та смаками. І ми вирішили не зволікати з цим знайомством. Як то кажуть, не треба відкладати на завтра те, що можна з'їсти вже сьогодні. Кажуть, у будь-якій точці грецького міста неодмінно виявиться яка-небудь закусочна, шашлична, кондитерська, кав'ярня, бар, таверна або пивниця. Ресторани, в яких подають страви міжнародньої та грецької кухонь, теж є всюди, а порції не розчарують навіть страшно зголоднілих мандрівників. Це ми і вирішили перевірити у найближчій місцевій таверні. А where's grilled feta? Grilled feta. Do you want to make one? Yeah. It is feta. With як все?
гарно виглядає. It is levels of vegetables with smashed beef meat and bechamel on the top. Греки дуже пишаються своїм сиром. В жодній країні світу не вживають цей продукт в такій кількості. І кожен регіон має свій сорт сиру, яким він дійсно і славиться. Будемо експериментувати. З м'ясного ж найчастіше готують баранину і м'ясо птиці. Хоча й не цураються також яловичини і свинини. Традиційними стравами тут також вважають сувлаки, цацики, долму. Великою популярністю користуються різноманітні рибні страви, а також страви, в яких використовують різні види сирів, починаючи від мецовон і фети, а закінчуючи манурі і касеріо. It's cheese? Yes, Greek salad. Wow. А ще обов'язково у маленькій рибацькій таверні треба скуштувати восьминога гриль та мусаку – запіканку з баклажанів, м'ясного фаршу і помідорів. От тепер ми у Греції. Смачною також обов'язково виявиться місцева лазанья – пастіцо. Українцям обов'язково має сподобатися стіфадо – м'ясне рагу з цибулею в винно-коричневій підливі. А також перчені сосиски зі свіжими томатами – спецофай. Класичною стравою тут також вважається пайдакія – бараняча відбивна на грилі. Грилі є? Вау! Thank you. Все. Треба починати. Її просто розтопили на грилі. Це неймовірно смачно. На солодке варто замовити галактобуреко – листкове тістечко з кремовою начинкою. Обов'язково варто спробувати смачні грецькі вина – анісову горілку узо та, безумовно, ракію. Все, прощавай розум, завтра зустрінемось. Кажуть, що у Греції є таке національне свято – День ситого черева. Його святкують 26 січня, і в цей день ані трохи не соромно напихатися різною смакотою до упаду, не відмовляючи собі ні в чому і ніде. Я кохаю цю країну. Однак я можу запевнити вас – це все маячня. Тут це свято відбувається майже кожного дня. Після такої вечері саме час було відправитися до готелю, щоб, як то кажуть, трохи зав'язалося сальце. Як відомо, грецьким готелям привласнюють не зірки, а категорії. Делюкс – це 5 зірок, А – 4 зірки, Б – 3 зірки та С – 2 зірки. Для комфортного відпочинку надзвичай достатньо закладу категорії Б або С. Як правило, це прості, але чисті готелі з усіма необхідними зручностями у номерах. Пляжні готелі Греції трошки дорожчі, але нітрохи не поступаються за якістю сервісу сусідам по Середземному морю. Тут є і розкішні п'ятизіркові готелі, і добротні четвірки, є також і готелі, орієнтовані на відпочинок з дітьми. Номер у тризірковому готелі у Афінах коштував нам всього 40 євро. Він мав при цьому прекрасний балкон, чудовий вид на море і доволі гучну автостраду. Зазвичай, коли в одному тутешньому готелі є хороший великий ресторан з національною кухнею, а в іншому, розташованому неподалік, молодіжна дискотека, то гостям обох готелів доступне і те, і інше. Але годі сидіти у номері, гайда на оглядини. Колиска античної цивілізації, сучасна Греція – одна з найпопулярніших країн серед туристів. Благодатна природа розбурхує фантазію, а історія та культура цього краю незмінно ваблять до себе справжніх любителів старожитностей. Пересічних європейців в пошуках пригод, а також сім'ї, які бажають спокійно, комфортно відпочити на березі Блакитного моря. Різні куточки Греції настільки не схожі між собою, що обираючи програму відпочинку тут, можна обрати саме ту Грецію, яка буде до вподоби особисто вам. Так Халкідіки запропонує стабільну погоду, цікаві екскурсії, хорошу туристичну інфраструктуру і зручні пляжі. Острова Корфу, Родос, Міконос і Кріт частіше залучають молодь і заможніх мандрівників великою кількістю розважальних програм, місць відпочинку і багатим вибором можливостей весело провести час. А столиця держави Афіни вразить розум і душу величчю храмів, кількістю музеїв, а також давниною та унікальністю неповторних архітектурних споруд. Стародавня столиця Греції носить ім'я давньогрецької богині пізнання та мудрості Афіни. Тут народилася демократія. І саме тут знаходиться приголомшливий шедевр архітектури – Акрополь.
Протягом тисячоліть Акрополь є символом Афін. Священна скеля – це своєрідна ланка, яка пов'язує пишну давньогрецьку цивілізацію з нашим часом. Акрополь та його пам'ятники, його історії, міфи по праву вважаються гордістю Афін. Сотні тисяч туристів щороку здійснюють паломництво на ці священні схили, що зачаровують своєю вічною красою. Якщо ви ніколи не були на Акрополі, будьте певні, він стане для вас незабутнім. Афінський Акрополь є вищим проявом гармонії архітектури з природним об'єктом. Це грандіозна композиція ідеально збалансованих конструкцій створює монументальний пейзаж, унікальний за своєю красою, що складається з цілої серії шедеврів 5 століття до нашої ери. Парфенону роботи Фідія, Ікнітуса і Калікрата, Пропілеї та храму Ніки Аптерос. Акрополь ілюструє історію грецької цивілізації протягом більш ніж тисячоліття. Це священний храм, з якого виникли основні легенди про місто. Справжньою перлиною стародавнього Акрополю вважають унікальний храм олімпійського бога Зевса, а точніше все те, що від нього залишилось. Храм Зевса Олімпійського, також відомий як Олімпіон, являє собою класичні руїни в центрі Афін. Його будівництво почалося в 6 столітті до нашої ери, але не було завершене до 2 століття нашої ери, часу царювання імператора Адріана. В еліністичні і римські періоди він був найбільшим храмом у Греції. Витончені руїни цього храму прекрасно видно з висоти Акрополя. Особливо яскраво вони виглядають в нічний час завдяки дивовижному підсвічуванню. Храм був побудований з мармуру з гори Пантелус. Його довжина складає 96 метрів. Це був монументальний і дійсно вражаючий храм царя богів. Він мав 104 17-метрові коринфінські колони, але тільки 15 з них залишилося стояти до наших днів. 16-та ж колона впала на землю під час шторму у 1852 році і лежить на тому самому місці ще й досі. Наймовірніше, храм був зруйнований в середні віки внаслідок землетрусів, а згодом розібраний на будівельні матеріали. Навіть якщо ви не дуже обізнані в архітектурних пам'ятках Греції, я впевнений, що ви точно знаєте або принаймні бачили на листівках класичний символ Еллади, головний храм в древніх Афінах – Парфенон. Парфенон був побудований на честь покровительки міста і всієї Аттики богині Афін. Ініціатором спорудження майбутнього пам'ятника античної архітектури був афінський полководець і реформатор Перікл. Храм звели за досить короткий термін з 447 по 438 рік до нашої ери, а скульптурне оформлення закінчили у 432 році до нашої ери. Парфенон знаходиться на найвищій точці Акрополя. Палац побудований з місцевого мармуру, який при видобуванні є білим, а з часом набуває характерного жовтого відтінку. Храм оточений колонами, яких зараз із півсотні. У центральному сховищі храму, яке називали Целла, знаходиться статуя Афіни, виконана із золота і слонової кістки. Навколо цели – ланцюг красивого барельєфу, що зображує панафінейську процесію головного свята стародавніх Афін. На метопах Парфенону можна відстежити всю давню історію цього краю. Тут зображені битви греків з амазонками, битви богів і гігантів, падіння Трої та інші історичні події. Це майже неможливо помітити неозброєним оком, але у храмі немає жодної прямої лінії. Так навіть колони Парфенону вертикальні не 100%. За словами експертів, якщо подумки їх продовжити, то вони перетнуться на висоті 1852 метри. Та й підлога Парфенону також не є повністю пласткою, а має слегка випуклу форму. Але Афіни – це не тільки архітектурні пам'ятки та історичні події. Це також певний ритм життя, а також традиції та звички мешканців міста. Афіняни люблять своє місто, де в тіні сучасних готелів стоять стародавні візантійські церкви, а на вузьких вулочках під мандариновими і оливковими деревами припарковано безліч машин. А поруч на тротуарах сидять за столиками греки та їхні гості, п'ють каву, узо та грають у нарди. Тут добре посидіти вдень, коли гудуть ноги від прогулянки тисячолітніми руїнами, тісними вулочками та жвавими торговими рядами східних базарів, а також сувенірними лавками і модними магазинами району Колонах. З 2 години дня до 5 вечора місто наче завмирає, перечікуючи спеку і готуючись до прохолодного вечора. Саме тоді потік машин спрямовується з центру у бік моря, в передмістя Гліфада, Булягмені, Вари,
де можна повечеряти в тавернах та прогулятися берегом моря. У Сутінках обов'язково треба піднятися на пагорб Лікавітос, увінчений мальовничою білою церквою Святого Георгія. Звідси відкривається чудова панорама міста, щоб побачити, як столиця готується до відпочинку, як починають світитися вечірні вогні, щоб помилуватися майстерно освітленим Акрополем та Олімпійським стадіоном. До речі, про стадіон. Панафінейський стадіон в Афінах або Панатінайкос, дослівно прекрасний мармуровий, це єдиний у світі стадіон, побудований з білого пантеліконського мармуру. Саме на ньому у 1896 році були проведені перші в сучасній історії Олімпійські ігри. У стародавні часи стадіон був місцем проведення панафінейських ігор. Стадіон був зведений з мармуру у 329 році до нашої ери. Значне розширення і оновлення стадіону відбулося у 140 році нашої ери. Тоді він мав 50 тисяч сидінь. Залишки стародавньої споруди були розкопані і відновлені всередині 19 століття. Зараз стадіон з 50 горизонтальними мармуровими рядами сидінь вміщує близько 80 тисяч уболівальників. У 2004 році стадіон став однією з спортивних арен Афінської олімпіади. Він був місцем проведення змагань зі стрільби з лука. Загалом вештатись тут історичними та архітектурними пам'ятками можна більше тижня. Але в нас стільки часу немає, саме тому ми вирушаємо далі. Кращі курорти в Греції неодмінно порадують навіть вибагливого туриста. Перш за все своїм сприятливим м'яким кліматом, який робить погоду взимку теплою і вологою, а літо – спекотним і посушливим. Купальний сезон тут відкривають вже на початку травня, а закривається він тільки лише наприкінці жовтня. Всі пляжі в Греції муніципальні, тобто абсолютно безкоштовні. При цьому за парасольку і ліжак треба буде заплатити приблизно 4-5 євро. Але багато готелів для своїх відвідувачів парасольки та ліжаки надають також безкоштовно. Переважна більшість пляжів – піщані, рідко трапляються галькові. В цілому пляжі на материку більш багатолюдні, ніж на островах. На останніх є також багато затишних бухт, а море найчастіше більш спокійне. А ще у грецьких містах не існує звичних у нашому розумінні автозаправок. Всі вони на автострадах. У містах же невеличкі заправки знаходяться безпосередньо на перших поверхах житлових будинків і працюють усього до 7-ї вечора, на відміну від нашого експерта Сергія Волощенка. Ці обирають або ж дизель, або ж турбоверсію 1.6, яка зараз у нас 150 коней, 240 нумів, непоганий характер прискорення 10,5 секунд до сотні і пропонується виключно із автоматичною коробкою передач на 6 швидкостей. Прикольний дует, дуже жвавий, мені подобається, як налаштований автомат, з одного боку комфортний, з іншого боку майже немає якихось там серйозних пауз, серйозних затримок. І ну, відверто скажу, якщо витрата пального для вас не головний критерій, то це найкращий варіант з тих трьох, які пропонуються в лінійці Peugeot 3008. Одразу відчувається, що інженери, які налаштовували ходову частину цієї машини, дуже чітко розуміють, як повинен керуватися справжній Peugeot. В них є якийсь непоганий, я би сказав, досвід в перегонах і за кермом цього авто на ось таких звивистих дорогах. А цікавіше, ніж за кермом більшості сучасних комфортних легковушок. Протягом подорожі ми також були приємно вражені апетитом нашого 3008-го. Загалом у середньому ми змогли вкластися у 7 літрів бензину на сотню. Якщо брати до уваги, що 3008 за розмірами справжній кросовер, а їздили ми також і по гірських дорогах, то цей результат можна вважати вражаючим. А ще на 3008-му однаково легко пересуватися як вузенькими грецькими вуличками, так і якісними європейськими дорогами, долаючи великі відстані. Саме таким автобаном ми дісталися наступного пункту нашої мандрівки, але про це трохи згодом. Якщо їхати по головній грецькій автостраді Афіни-Салоніки, то цей шлях приведе вас до невеликого містечка Фермопіли.
Лежить воно в широкій долині, з одного боку якої починаються гори, а інше закінчується морськими пляжами. Але це зараз, а 2500 років тому ніякої долини не було й близько. Тоді тут був вузький прохід між берегом моря і крутим схилом гори Калідромо. І це був єдиний шлях між Фесалією і Локриду. Тобто між північною та південною Грецією. Саме тут, у 480 році до нашої ери, 7-тисячне військо греків утримувало величезну армію персів. Саме тут загинув цар Леонід та його 300 спартанців. І безліч людей по всьому світу сперечаються до цих пір. Що ж це було? Подвиг чи нерозсудливість? Для самих греків відповідь очевидна. Для них Фермопіли – синонім героїзму та любові до батьківщини. Тепер на в'їзді в Фермопіли встановлена стіна з барельєфним зображенням героїв-спартанців, а над стіною височіє бронзовий Леонід з занесеним для удару списом. Рівно через дорогу знаходиться горб спартанців, той самий, де вони прийняли останній бій. А далі ми відправилися до чергового визначного місця. Напевне, аналогічного місця в світі просто не існує. Самі скелі Метеора просто таки фантастичні. А ще й 6 монастирів, які розташувалися тут поруч один з одним буквально з 13 століття. 6 найбільш неприступних діючих монастирів Греції розташовані високо в стрімких скелях Метеорах. Раніше дістатися сюди було справжнім подвигом. Щось зробили перші ченці, що забралися сюди, щоб побути наодинці з Богом. Тепер це місце для відлюднення фактично зруйноване туристичною індустрією. Лише 1-2 дні на тиждень монастирі закриті для відвідувань. В інший час це такий собі високодуховний атракціон. Тут можна приміряти на себе монастирське життя, помолитися в келії, посидіти в трапезні, послухати розповіді ченців, побачити величезну 12-тисячолітрову бочку для води і крихітні майже метр на метр садочки, в яких ченці вирощують овочі і трави. Щоб детально оглянути всі 6 монастирів, а воно того варте, тут треба залишитися на 2 дні. Переночувати ж можна у маленькому селищі Каламбака. А дістатися до вершини найвідомішого монастиря Святої Софії можна виключно крутими сходами, що, власне, і робить монастир таким тихим. Адже далеко не кожен відвідувач здатен подолати 140 високих щаблів. Тут живе та працює лише декілька ченців, тож атмосфера аскетизму і з'єднання з Богом та природою тут просто неймовірна. Ці 140 сходів, прорубані у скелі, були лише у 1925 році. Хоча подейкують, що перші ченці-відлюдники оселилися тут на початку 14 століття. І до 20 століття ченці та прочани, так само, як і життєво важливий скарб, діставалися монастиря лише одним єдиним способом – у кошику на мотузці. Агіатріада, так звуть тут цей монастир місцеві, сильно постраждала під час Другої світової війни, коли практично всі її скарби були розграбовані іноземними окупантами. Гортаючи сторінки давньогрецьких міфів, кожен з нас, напевно, мріяв особисто відвідати міфічну гору Олімп, що стала, згідно легендам, притулком великих давньогрецьких богів. Потрапивши у Грецію, гріх би було не втілити в життя ще одну мрію. Ось він, Олімп. І, можливо, десь там за хмарами і досі мешкають стародавні грецькі боги. Кращий спосіб потрапити на неї – відправитися в експедицію пішки. На все про все піде не більше 2 діб. Охочих досягти піку Олімпу чимало, але до самої її вершини, увінчаної білою сніжною шапкою, туристам добиратися немає сенсу. Адже вона ізольована від зазіхань британським військовим радаром. Біля підніжжя гори розташувалося містечко Літохоро, де можна поповнити запаси води і їжі, випити чашечку міцної грецької кави перед підйомом. Старт до наступного пункту пішого марафону на Олімп стартує саме тут. Але ми спокусилися все ж таки на подорож на автомобілі. На позначці 1100 метрів гостей Олімпу зустрічає мальовниче селище Пріонів. У тутешній кнайпі завжди повно відвідувачів. З цієї позначки, тобто з 1100 метрів, дорога на Олімп стає тільки пішохідною. Але ми вирішили, що це не зовсім наш метод, ми ж все ж таки автотуристи. Саме тому, трохи позасмагавши біля тутешнього водоспаду, ми вирушили вниз. Але вам все ж таки радимо на це сходження наважитися. Справа в тім, що для комфортного і безпечного відпочинку туристів у мальовничих ущелинах гори побудовані романтичні притулки, перший з яких –
зустрінеться подорожанам вже на висоті 2100 метрів. Працює він щодня з травня по жовтень з 6 до 22 години. Вартість ліжко-місця – 10 євро. Тут же можна перекусити в одній з їдалень смачними стравами грецької кухні. Від цього скромного готелю до вершини 2-3 години шляху. Всі олімпійські стежки забезпечені показчиками, тому помилитися з напрямом тут майже неможливо. Повертаючись у Літохорно, ми з вікна машини милувалися величними і приголомшливими краєвидами. І вже у містечку дізналися, що для сходження на Олімп можна скористатися підйомниками. Справа в тім, що окрім неймовірно величної краси краєвидів, Олімп приваблює туристів чудовими гірськолижними базами, гарячий сезон для яких триває з січня по березень. Усі вони оснащені сучасними підйомниками. Вхід на один день коштує 8 євро, прокат лиж або сноубордів – 6 євро, а проживання в одному з невеличких затишних готелів з усіма зручностями – 35-40 євро на добу. Але ми приїхали сюди влітку і при цьому, скажемо вам, нітрохи про це не пошкодували. І також вже у цьому невеличкому містечку біля підніжжя славнозвісного Олімпу ми справді зрозуміли, що їхати у Грецію тільки за тим, щоб в шаленому темпі оглядати визначні пам'ятки архітектури або навпаки ліниво валятися на пляжі – це справжній злочин. У цій країні треба насолоджуватися їжею і вином, морем та гірськими пейзажами, а також полуденною спекою та спілкуванням з місцевими мешканцями. Також тут можна дивуватися старожитностям і тиші, або навпаки, віддаватися дискотекам і веселощам у сучасних нічних клубах. Але відпочинок, на жаль, не буває вічним і має рано чи пізно закінчуватися. І тоді починається робота. От, наприклад, як у нашого експерта Сергія Волощенка. І знову ж таки, ще одна перевага ось цього бензинового двигуна над тим самим дизелем в тому, що звукоізоляція тут просто першокласна. Тому що в дизелі ти ще хоча б якось відчуваєш голос мотора, який працює на важкому паливі, а тут бензиновик настільки тонко, настільки тихо збалансовано, що його майже не чутно, якщо не звертати увагу на тахометр, якщо не перекручувати двигун там до 4,5 до 5 тисяч, то машина лишається майже без голосу, і все, що ти чуєш, трошки, особливо на мокрій дорозі, це ти чуєш гул від шин, але знову ж таки він не навантажує і не дратує. А ми тим часом були змушені сказати до побачення чарівній античній Греції та відправитися далі, назустріч новим пригодам та мандрівкам. До речі, смачними подарунками з Греції можуть бути місцеві грецькі фісташки, а також, звісно, оливкова олія, чого ви, власне, і накупили тут, у Афінах. Повертатися додому завжди трохи сумно, особливо з таких сонячних місцин. Але життя не стоїть на місці, тож і нам треба рухатися далі. І ми традиційно бажаємо вам захопливих подорожей та незабутніх вражень. І головне, щоб всі ваші омріяні мандрівки завжди були з неповторним смаком. До наступних зустрічей!